Під час виконання бойового завдання у небі над Житомирщиною розбилися два навчально-бойові літаки Л-39. Про трагедію повідомили у повітряних силах. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – порушення правил польотів або підготовки до них. В авіатрощі загинули три пілоти, і один із них – легендарний льотчик Джус. Росіяни мають чисельну, значну чисельну перевагу, а також перевагу технології. Їхні повітряні сили опублікували це відео рік тому. Джус закликає передати Україні літаки F-16. Джус був пілотом 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр», відомої як «Привиди Києва». У своїх інтерв'ю пояснював, так званий купол над Україною, окрім наземних установок, можуть забезпечити сучасні літаки в небі, які зможуть зустріти повітряну ціль ще на підльоті до України. І збивати їх десь, грубо кажучи, в полях, в лісах там, а не уже біля міст, оскільки це просто небезпечно. Свій позивний отримав 2018-го під час міжнародних навчань «Чисте небо». Так як він не пив алкогольні напої, а у барах замовляв сік, товариші довго не роздумували і почали називати його «Джус», у перекладі з англійської «Сік». Про цей випадок він розповів в етері телеканалу CNN, під час якого закликав підтримувати Україну. Нам потрібно поліпшити сили протиповітряної оборони. Це стосується як наземної оборони, так і повітряної. Нам потрібні установки на землі, а також сучасні винищувачі для переваги в небі, аби ефективно долати повітряні загрози. Окрім CNN, заклики пілота чули в інтерв'ю The Washington Post, Fox News та BBC News. Поза кабіною літака спілкувався і в мережах, жартував у Twitter. Повісити два ФАП-100, ще одну в задню кабіну замість крісла, вдягнути пов'язку камікадзе і полетіти на Москву в якості крилатої ракети. Перші два тижні повномасштабної війни працював у наземній обороні, розставляв пости і протитанкові їжаки, з автоматом у руках захищав аеродром. В одному з інтерв'ю пояснив, що льотчиків завжди більше, ніж літаків. На перші бої пішли найбільш підготовані пілоти. Літаки стоять, готуються до польотів, там чуваки бігають, там ракети тягають, там ті ж самі пости там, з автоматами, теж там всі по всім кущам там, чекаємо там ворога. А ти йдеш, і це така от сюрреалістична картинка, таке чисто Call of Duty якесь. І це все от на фоні оцього полум'я. Це виглядає одночасно і капець як страшно, от реально страшно, а водночас так, в якійсь мірі захоплююче. Типу, така от реально такий скріншот з якоїсь комп'ютерної гри або якогось там американського бойовика. За даними з відкритих джерел, Джус налітав понад 500 годин у повітрі, захищав небо Києва та області, брав участь у бойовій роботі на Сході. Там прикривав українську піхоту. Першими про смерть пілота повідомили Павло Поцелуєв та Меланія Подоляк. Я дякую тобі, що дав себе ще раз обійняти учора перед вилітом. Я все зроблю, як обіцяла. Ти мріяв про F-16 і дочекався новин про їхню передачу. Ти кохав свою пташку і буквально жив небом. Наше знайомство не було довгим. Проте я вдячний тобі за важливі життєві уроки та драйв, який обов'язково залишиться в повітряних силах та стане рушієм можливих змін вже для нового покоління пілотів. У травні 2022 року, як стало відомо зі ЗМІ, капітан Андрій Борисович Пільщиков указом президента був нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня. Ми розуміємо, що дороги назад немає. І щодо досягнень, то я сподіваюся, що наступний рівень завдяки F-16 ми відкриємо доволі швидко. Тобто там ці циферки будуть крутитися набагато швидше в щоденних донесеннях. Назар Витинков.